Зусиллями наших захисників 60-ї окремої піхотної бригади, що перебуває в угрупуванні військ південь, було визволено 11 населених пунктів Херсонщини: Нововоронцовка, Мала Шестерня, Новогригорівка, Тополине, Князівка, Краснівка, Свободне, Кам'янка, Пригір'я, Кочубеївка, Орлове. Завдяки військовим на сьогоднішній день місцеве населення може отримувати гуманітарну допомогу, медикаменти та продукти харчування. Проводячи операції із визволення даних населених пунктів. Підрозділ 60-ї окремої піхотної бригади оновився трофейною технікою. На їх рахунку прибувають танки: Т-64 з повним боєкомплектом БМП2, БМД2, ЗУ-2М на базі МТЛБ. Віримо в збройні сили. Слава Україні!